номер 4304. Хочу звернути вашу увагу, що на нього вже є висновок ГНЕУ. Він був розісланий вам в чат. І так само він уже доступний на сайті Верховної Ради. Власне, ви всі прекрасно ознайомлені з ситуацією, яка склалася навколо рішення Конституційного суду. На жаль, з цим рішенням є деякі, скажімо так, моменти, які полягають і в самому рішенні, і в тому, що Конституційний суд фактично не дав Верховній Раді, парламенту часу для того, щоб усунути неузгодженості між законодавством і Конституцією. Водночас, таке рішення, воно спричинило, скажімо так, політичну кризу і в стосунках з нашими міжнародними партнерами, і в цілому спричинило суспільне обурення. Тому є на реагування по цій ситуації був внесений законопроект номер 4304 про відновлення дії окремих положень Закону України про запобігання корупції та Кримінального кодексу України. Цим законопроектом пропонується відновити з дня набрання чинності цим законом дію пунктів 6, 8, частини 1 статті 11, а також пунктів 1, 2, 6, 10 з позначкою 1, 12, 12 з позначкою 1 частини 1 і частин 2, 5 статті 12, частин 2 статті 13, частин 2 статті 13 з позначкою 1, статті 35, абзаців 2, 3, частини 1 статті 47, статей 48-51, частин 2, 3 статті 52, статті 65 Закону України про запобігання корупції від 14 жовтня 2014 року, а також статті 366 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. А також цим же ж законопроектом в прикінцевих положеннях пропонується надати 2 місяці Кабінету міністрів для того, щоб він виніс на розгляд Верховної Ради пропозиції, яким чином можна узгодити це законодавство з Конституцією. Пропоную обговорити даний законопроект. Я не думаю, що антикорупційний комітет може в цьому випадку бути такою перепоною для того, щоб зал визначався. Тому особисто моя пропозиція, виходячи з того, що ці законопроекти не містять господарського характеру, вони спрямовані, мають інституційний характер, по всім рішенням, пропозиціям вирішення цієї кризи конституційної прийняти позитивне рішення і випустити їх в залу для того, щоб парламент визначався. Ані перший законопроект, поданий президентом, ані другий законопроект, поданий і зареєстрований паном Разумковим, вони не вирішують проблему. Я говорю про основні законопроекти, не про альтернативні. Якщо перший законопроект президента України, він просто неконституційний і сьогодні, на щастя, ми його не розглядаємо в межах нашого комітету, то законопроект, зареєстрований спікером Верховної Ради України, він є більш нейтральним, він є більш правильним з правової точки зору, але у нас є, з однієї сторони, рішення Конституційного суду, і у нас є зареєстрований законопроект Разумкова, який не бере до уваги рішення Конституційного суду. Я просто хочу сказати, що «Батьківщина» зареєструвала абсолютно інший якісний законопроект, який доручає функцію перевірки декларації суддів надати до Вищої кваліфікаційної комісії. Це рішення, воно повністю співпадає із рішенням Конституційного суду, і це рішення знаходиться повністю у правовому полі. Повертаючись до предмету нашого обговорення, до законопроекту пана Разумкова, в ньому відсутні корупційні ризики. Я маю це відзначити, і тому, якщо ж все ж таки ми мали порівнювати, які саме із законопроєктів ми маємо виносити на розгляд Верховної Ради цього тижня, то, звісно, що альтернатива Разумкова, вона більш правильна і більш доцільна у цій ситуації. Давайте Верховній Раді включити до порядку денного 4-ї сесії Верховної Ради даний законопроект. Друге, прийняти рішення про те, що даний законопроект відповідає вимогам антикорупційного законодавства. І третє, рекомендувати Верховній Раді України за наслідками розгляду даного законопроекту прийняти законопроект за основу
так написано в проєкті рішення, але я пропоную нам розглянути можливість прийняти даний законопроект за основу і в цілому. Він достатньо короткий і там немає до нього, в принципі, особливих питань. Чи є підтримка за основу і в цілому? На сьогодні в Україні відсутня конституційна криза. Є рішення Конституційного суду, і в рішенні чітко прописано, що Конституційний суд він продовжує подавати декларації, і що ці декларації вони мають перевірятися. На 22 сторінках рішення Конституційного суду жодного разу не йдеться про те, що вони відмовляються подавати декларації. Там написано, я просто цитую, сторінку 14, форми та методи контролю у виді перевірок, моніторингу тощо функціонування та діяльності судів і суддів повинні реалізовуватись лише органами судової влади, так як прописано в Конституції, та виключати створення таких органів у системи як виконавчої, так і законодавчої влади. Ось саме про цей конфлікт ми можемо з вами вести дискусію. По-друге, я вам хочу зацитувати, я впевнений, що ви це вже читали, якщо не читали, вам буде цікаво. Висновки міжнародної спільноти в особі голови Венеціанської комісії Ради Європи та президента групи держав проти корупції ГРЕКО щодо розпуску, щодо законопроекту, покликаного на розпуск Конституційного суду. Читаю дослівно, цитую. Припинення повноважень суддів є кричущим порушенням Конституції і фундаментального принципу поділу влади. Порушення Конституції, навіть якщо можлива хороша причина, тобто вони визнають, що тут Конституційний суд, можливо, і був неправ, не може привести до культури конституціоналізму та поваги до верховенства права, які мають на меті боротьбу з корупцією. Ми розуміємо, що перед вами стоїть дуже серйозне завдання і не недооцінюємо необхідне своєчасних, твердих і рішучих дій. Проте ми наполегливо закликаємо вас зважати на несприятливі, глибокі, довгострокові наслідки для вашої країни, можливого поспішного рішення звільнити конституційних суддів. А повертаючись до моєї попередньої тези, дивіться, колеги, а якщо, як мене поправили, якщо на сьогодні в Верховній Раді зареєстровано 6 законопроєктів, покликаних на вирішення цієї проблеми, то чому ми з вами одразу не роздивляємо тут 6 законопроєктів? Можливо, якийсь з них є більш правильним з правової точки зору? Чому виключено 2? Чому ми цього тижня вирішуємо проблему виключено 2 законопроєктами замість 6 зареєстрованих? Володимир, дякую вам за виступ. Кілька коментарів. По-перше, даний законопроект він жодним чином не зачіпає будь-які норми, які стосуються безпосередньо Конституційного суду. Так, президентський ми зараз не обговорюємо. Другий момент, чому ми сьогодні розглядаємо цей законопроект, і я запропонувала включити його в порядок денний, тому що є доручення голови Верховної Ради розглянути цей законопроект невідкладно. І внести його відповідно в порядок денний нашої сесії. Добре, тоді, якщо в принципі всі бажаючі висловилися, то ставлю на голосування рішення, яке сформульовано мною раніше. Тобто, перше, рекомендувати включити до порядку денного 4-ї сесії Верховної Ради. Друге, визнати таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства. І третє, рекомендувати прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Це одне рішення, яке складається з 3 пунктів. Да. Якщо не набере достатньо голосів, тоді проголосуємо просто за основу. Прошу голосувати, хто за? За основу і в цілому. 8. Хто за? За основу і в цілому. 5, 6, 7. Так, за основу і в цілому, за включення 7. Нас 12, відповідно, рішення прийнято. 12.